Вітаю, мене звуть Юлія Квасниця, я психолог-сексолог. Та сьогодні ми поговоримо про підтримку та як просити в інших того, чого потребуємо. Відгукуватись на прохання про підтримку куди простіше, ніж просити її для себе. І культура та виховання відіграли в цьому не останню роль. Більше того, нас навчали мовчки вислуховувати і приймати те, чого ми приймати не хочемо. Проте внутрішньо іноді так сильно прагнемо, щоб хтось емоційно нас пригорнув приємними словами. Прокручується німе кіно про почуття. Соромно, незвично і непотрібним вважається просити в близьких сказати щось конкретне чи обійняти без слів. А як це я попрошу, щоб людина сказала те, що мені важливо почути? Хай вона скаже те, що сама хоче. І часто через це відбувається непопадання, коли ви кажете «підтримай мене», а у відповідь чуєте варіанти розв'язання ситуації, наприклад. Хоча насправді зараз дуже хочете обійм. Проте, якщо не окреслити конкретно, то інша людина дає те, що є в її арсеналі підтримок. Це про реальність. Саме так, ніхто не читає моїх думок та почуттів. Звідки ми про це можемо дізнатися? Бо самі ж не маємо таких надздібностей. Саме тому навчитися говорити про своє внутрішнє не просто важливо, а надзвичайно важливо. Бо, як бачимо, це впливає на якість життя та якість стосунків. Проте робіть, будь ласка, усе поступово. Ризиковано просити про слова чи вчинки стосовно себе. Адже ми ніколи не можемо бути впевнені, що це буде саме те. Тому слід чітко окреслювати свої потреби. Але для цього, щоб їх підкреслити, їх слід зрозуміти. А вже ж? Тому важливо не просто прислухатися до себе, але й розуміти себе, розрізняти почуття та відчуття. Бо це єдиний шлях до задоволення потреб. Дайте собі час усягнути, а потім назавжди вкорінити його в собі. Вміння просити про підтримку і вміння казати «ні» тому, чого прийняти ви не хочете. Мистецтво маленьких кроків. Практикуйте просити про бажане найперше у людей, яким ви найбільше довіряєте, та можете відкриватись. Та так само тренуйтеся відмовлятися від того, що приймати в даний момент не хочете чи не можете з певних причин. А тепер про саму підтримку та якою вона може бути. Отже, підтримка буває емоційна, інтелектуальна та підтримка дією. І в момент виголошення своєї потреби важливо самому розуміти, чого потребуєте в цю мить. Емоційна підтримка може виражатися словами. Приємні слова, похвала, визнання тощо. Безумовні – про те, що ви є, якими ви є. Умовні – про ваші досягнення, вміння, навички тощо. Мова також йде про тілесний контакт – обійми. Адже обійми дають безпеку і допомагають почуттям розкриватися. Інтелектуальна підтримка. Ви можете просити про підказки, варіанти рішення, допомогти проаналізувати ситуацію з різних сторін тощо. І підтримка дією, коли ви потребуєте фізичної допомоги у тій чи іншій ситуації. І рідні та близькі задовільнять вашу потребу конкретними діями чи власними чіткими рішеннями. Одночасно важливо пам'ятати, що людина, в якої ми просимо про підтримку, може бути не в змозі її надати. Але це не привід для злості чи образи. Це дуже важливо – чути чесну відповідь про те, що в людини на даний час немає внутрішнього ресурсу. Відповісти вам – ця підтримка не буде штучною чи понад силу. Отже, підсумуємо. Будьте уважними до себе. Будьте сміливішими, адже поки ви самі не визнаєте та не приймете, що, коли і в якій кількості робить вас щасливими, інші можуть цього і не вгадати. Та й не повинні цього робити. Відповідальність за розуміння та розрізнення власних почуттів та потреб – це не тягар, а сила, що допомагає нам досягати бажаних змін в житті та почуватися задоволеним. Бережіть себе та тих, кого любите.